Привіт, друзі! А ми сьогодні їдемо на відпочинок. На берег, на пляж. Погода прекрасна, сонечко сьогодні. Їдемо на відпочинок. Я вам познімаю. Думаю, буде цікаво. Сама не знаю, куди їдемо, але нас везуть на відпочинок. Трошки, на день. Поля картоплі. Рожева. Це пшеничка, мабуть. Знов картопля. Багато картоплі. На нашому острові дуже багато картопляних полів. В нашому регіоні. Соляная водичка, озеро. Да, это да. Самое большое в Европе, короче, соляное озеро. Озеро с соляной водичкой. Да. And in this water is also living seals, small whales. А це якась база відпочинку. Мабуть, можна взяти в оренду ці будиночки. А скільки коштує взяти в оренду такі? €1500 на тиждень, да? А, ну не так, я думаю, речі. Такі ступенечки. О, а тут кондішн? Кондішн? Working condition, кондиціонер? Кондішн. Ну, не жарко. No hot. А, то hot. Great. Oh, great. No hot this, no. Nice, да? Yeah. Oh. Так, це що? What's this? General. Mm-hmm. Okay, туалет який красивий. О, привіт, це ми. Це ми. Ми з України. Стакани, порядок, техніка, тут все є. Ще плита. А, і плита. Боже, яка красота. Супер. Так, раковина. Я теж хочу такий домик. Я теж хочу. I want to. This house. Ой, холодильничок. Супер. Камера. І раз ліжечко. Ой, з таким матрасиком. І два ліжечка з таким матрасиком. Красота. А тут, мабуть, ще можна покласти посередині оці штучки, так? Угу. Супер. Так, ще ж не зняла, а тут виходить, значить, living room, да? Диванчики, столик. Тут диванчик. Красота. Який класний домик, да, Нік? Класний домик, класний. Яка красота. Які рози тут цвітуть. Yeah, only when I want to mow the grass, but I will. Шикарно. І тут така шепшинка.
Тут перший пляжик і озеро з солоною водичкою. Біля цього кемпінга. These are all mussels. Ферма цих рапанів, мабуть. We are driving on new land. This is a dam which was not there before. Нова дорога, видишь? Красиво. Чи розвертаємося, стоїмо. Ох, який ретро. Ретро автобусів. О! Яка красота. Морський котик. І он. Ух ти ж! О! Дивіться, класно! Because this is the connection to this lake and the sea, there is a lot of fish swimming around. And that's why they like to eat котики. The Да, вони ж в цьому, в Північному морі живуть, да? Люблять холодну водичку. Отак от пливеш, а там морський котик рядом. Такі заливи Північного моря. Може вони прогріваються? Зараз побачимо. Хочеться, щоб водичка тепленька вже була. Купатися. What's the place of it? It's touristic information about what they've done with the delta works.